Переселенка з Нової Каховки Валентина розповідає, не вперше у соціально-молодіжному просторі «Територія Добра Поділля», що у мікрорайоні виставка на вулиці Миколи Мазура, 18/2. Я була настільки здивована, що тут працюють такі щирі люди, допомагають в усьому, продуктовими наборами, допомагають психологічно. Я все розпитую, як, що, і бачу, що ми будемо тут постійними клієнтами. Олена Літвіна – одна з 6 волонтерів, що працює у соціально-молодіжному просторі. Каже, після переїзду з Херсонщини до Хмельницького користувалась послугами одного з таких центрів. Нам запропонували з подругою допомагати, також бути волонтером, допомагати іншим людям. Так як зараз багато дуже людей в тяжкому становищі, і ми самі прийшли через це, і ми зустріли тут як сім'ю, як велику підтримку. Ми прийшли працювати і також допомагати, видавати продуктові набори, спілкуватися з людьми. У соціально-молодіжному просторі можна попрати та висушити речі, знайти моральну підтримку, провести дозвілля, каже керівник простору волонтер Ігор Віржевський. З його слів, цей простір розпочав роботу півтора місяці тому. Ми вже тут провели 6 продуктових роздач допомоги вимушеним переселенцям ВПО. Приблизно 250 людей ми десь охопили за цих 6 роздач. Також у нас тут можуть отримати медичну допомогу, тут до нас приїжджає Червоний Хрест, є лікарі. Також у нас тут проводить молодь свої заходи, збираються там і підліткова, і підлітки, і також більш молодші діти. Створили соціальний центр за рахунок пожертв хмельничан, постійних партнерів, донорів, для співпраці з Хмельницьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який надав приміщення у довгострокову оренду, каже помічниця керівника громадської організації «Територія Добра Поділля» Віта Соколова. Розповідає, хто може скористатись послугами цього простору. Це в основному або ВПО, або незахищені верстви населення. І взагалі, хто звертається сьогодні по допомогу, ми відкриті. Це пенсіонери досить часто, тому що їм також важко. Працює соціально-психологічний простір у будні з 10 до 16. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.